Масштабна прем'єра. У Берліні показали унікальну постановку «Лебединого озера». Перед глядачами на сцені театру на Потсдамській площі виступали більше сотні танцюристів. Усі вони – артисти шанхайського балету. Режисер постановки, англієць Дерек Дін, пояснює, чим унікальний його балет. У класичній виставі всього 16 лебедів, а у нього – втричі більше. Через таку кількість артистів довелося організовувати вдвічі більше репетицій. Та, за словами Діна, така історія стала більш поетичною. Додам, балет «Лебединий озеро» вперше був поставлений на сцені майже півтора століття тому.